Зараз новина «Апостроф ТВ». Росія знову б'є по Харкову. Ракета влучила у гуртожиток спортивного коледжу. Є постраждалий. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Одеса, Харків і врешті Київ. Російські війська збирають сили на новий масштабний наступ. Чи ризикне Путін? КНДР нафту Росії зброю. Всупереч санкціям між Москвою і Пхеньяном процвітає торгівля. Тіньовий бізнес зафіксували супутники. Раніше, ніж зазвичай, столиця завершує опалювальний сезон. Коли вимкнуть батареї та чи готові кияни? Що захопити Харків, утім, ані ресурсу, ані спроможностей для масштабного наступу країна-агресорка не має. Це журналістам «Апостроф ТВ» ексклюзивно заявив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. За його словами, головна мета так званої СВО – повна окупація Донецької і Луганської областей. Жертвувати ними, аби загарбати інші українські регіони, на думку Скібіцького, Путін не буде. Вранці опозиційне видання «Медуза» писало, російські політичні еліти не виключають, що Кремль спробує організувати новий похід на Харків і цим поступово завершить повномасштабне вторгнення. Інший можливий сценарій – наступ на Київ, задля якого Москва оголосить додаткову мобілізацію. А без виконання завдань в Донецькій, Луганській області це просто неможливо. І саме основне, резервів Російської Федерації на сьогоднішній день для проведення таких дій немає. Є плани Російської Федерації по реформуванню, по відновленню того ж самого Московського військового округу, Ленінградського, про формування нових з'єднань, частин, а це потребує теж людський ресурс. Ми порахували, скільки це необхідно, і розуміємо, що людей там можуть знайти, а от техніка і зброя – це буде проблема. Ротації у військовому керівництві. Президент Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Його місце займе тепер вже колишній голова служби зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко. У крісло останнього сяде екс-заступник очільника ГУР Олег Іващенко. Обидва укази вже з'явилися на сайті Офісу президента. Як стверджує народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко, Данілова відправлять послом у Норвегію. Сам колишній секретар РНБО свою нову ймовірну посаду не розголошує. Загалом очікую зміцнення стратегічних можливостей нашої держави прогнозувати і впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави. Зміцнення України і оновлення нашої державної системи на всіх напрямках буде продовжено. Разом із Ямалом і Азовом сили оборони пошкодили великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» і розвідувальний «Іван Хурс» під час ракетної атаки на Севастополь. Обстріл, який західні видання називають наймасштабнішим за весь час Великої війни, стався 24 березня. За словами речника ВМС Дмитра Плетенчука, говорити, що всі кораблі знищені – поки зарано. Фахівці ще вивчають ступінь пошкоджень. В будь-якому випадку Костянтин Ольшанський більше не дієздатний, запевняють у військово-морських силах. Судно уразили ракетою «Нептун» вітчизняного виробництва. Нагадаю, що цей корабель росіяни вкрали в Україні у ході анексії Криму. Його щойно відновили після 9-річного простою у Севастопольській бухті. Ракетний удар по Одесі. Кількість постраждалих зросла до 10. Семеро з них у лікарні, сповістили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу пошкоджені майже 300 квартир. Кілька будівель знищені вщент. Значні руйнування отримав палац спорту. В місті та Одеському районі ввели стабілізаційні графіки відключення світла. Нині без електропостачання понад 20 тисяч абонентів. У регіоні працюють більше 500 пунктів незламності. Ще кілька сот на поготові. Чим саме вчора уразили Одесу, точно поки невідомо. В ОК «Південь» припускають, ймовірно, гатили балістикою з Криму. Це було застосування чергової спроби характерної зброї, яка здатна прямувати за балістичною траєкторією. Остаточно тип ракет ще не встановлено, це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів.
Ігноруючи санкції, Росія напряму постачає нафту КНДР, а взамін отримує зброю. Цього місяця Східний порт РФ відвідали щонайменше 5 північнокорейських танкерів. Перший задокументований випадок, датований 7 березня, стверджують британські аналітики Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Супутникові знімки підтвердили, що після завантаження на російському далекому сході кораблі прямували у Чхонджі. Це пряме порушення санкцій, які ООН ввела ще 7 років тому у відповідь на ядерні випробування Пхеньяна. Поставки розпочалися після того, як у серпні 2023-го країна-агресорка отримала від Північної Кореї тисячі контейнерів із боєприпасами. Шестеро людей зникли безвісти. Контейнеровоз протаранив міст в американському Балтіморі. Переправа склалася, мов картковий будинок, і пішла під воду. Разом із автівками, які прямували на інший берег, корабель рухався під прапором Сінгапуру. Це вказує на трагічну випадковість. Утім, версію з терактом правоохоронці теж перевіряють. Докладніше розповість Ксенія Штомпель. О пів на другу ночі. Балтімор, штат Меріленд. Величезний човен врізається в одну з опорних колон мосту. Трикілометрова конструкція склалася, ніби пазл, за лічені секунди. Разом з ним у воду падають автомобілі, в яких їхали люди. Весь мій трифутовий металевий візок весь тремтів. Тож я подумала, що, можливо, я вдарилась об щось, а потім я запитала кількох інших колег. Ви щойно відчули це? І всі сказали: так, чувак, це було як сильний гуркіт, грім. Ми не знаємо, що це було. Ми виходимо на вулицю, темно. Мій колега каже: Джей, дивись, міст обвалився. Кібріч імені Френсіса Скотта Кі. Так називали автомобільний міст, який протаранив контейнеровоз. За даними сервісу Marine Traffic, 300-метровий човен плив під сінгапурським прапором. Його пункт призначення – Шрі-Ланка. Перед аварією члени екіпажу повідомили владу про проблему з електропостачанням на борту. Ми все ще розслідуємо те, що сталося. Швидко збираємо деталі. Попереднє розслідування вказує на нещасний випадок. Ми не бачили жодних достовірних доказів терористичного нападу. Наша адміністрація тісно співпрацює з лідерами усіх рівнів влади та суспільства, щоб відреагувати на цю кризу. На місці вже майже добу працюють рятувальники, робочі бригади ремонтують вибоїни, ехолот виявляє транспортні засоби на дні Патапско. Глибина майже 16 метрів. Наразі одну людину врятовано. На місці працюють інженери, які визначають деякі структурні проблеми. Очевидно, частину сміття. І ми почнемо працювати над цим. Працюватимемо пліч-опліч разом з Національною радою безпеки. Перш ніж ми вживемо будь-яких подальших дій у цій сфері. На момент зіткнення на переправі перебували 8 людей. З них 6 вважають зниклими безвісти. Пошукові роботи тривають, міст відновлюють. Ксенія Штомпель для Апостраф ТВ. У рамках протидії тероризму Туреччина схопила майже 150 прибічників ісламської держави. Їх підозрюють у зв'язках із джихадистським угрупованням, заявив міністр внутрішніх справ країни Алі Ерлікає. За його словами, арешти пройшли у 30 провінціях з 81. В оселях затриманих знайшли багато іноземної валюти, організаційну документацію та цифрові матеріали. Загалом, як стверджують в МВС, Туреччини менш ніж за рік в країні схопили майже 3000 людей, які, ймовірно, працюють на ІДІЛ. Столиця достроково відключає центральне опалення. Тепло у домівки киян припинять постачати вже 28 березня. Дату оголосив мер Віталій Кличко. Перейти на літній режим вирішили через суттєве потепління, яке прогнозують синоптики. Так хочуть зекономити енергоносії й природний газ. А ще приберегти кошти жителів Києва. Одночас, за словами міського голови, заклади соцобслуговування, такі як лікарні, школи, садочки та будинки культури, відключатимуть за письмовою згодою керівників. Відтак, опалювальний сезон у столиці завершиться на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. Я проживаю на приватній території, тому
Ми поки що будемо продовжувати опалювальний сезон, тому що вдень ще тепло, але вночі як-не-як ще холодно. Ну, мені норм. Я краще буду вдягнутися тепліше, чим буду сплачувати такі рахунки. Квартира тепла, сонячна, на сонячній стороні, тож мені нормально, я за. Я думаю, що зарано. Враховуючи малюка, я думаю, що ще зарано. Нам буде холодно. Ні, нормально, не зарано. Економія, я за неї. Трошки зарано, я вважаю, що квітень це ще буде нормально, а це березень ще 28 рано. Дуже холодно буде в приміщенні, холодніше, ніж на вулиці. Народжені війною Національній гвардії України 10 років. 2014-го її сформували як відповідь на початок російської агресії на Сході та Півдні. Нині ж нацгвардійці боронять державу на різних відтинках фронту. Кількість їхніх бойових звитяг не перелічити. А щоб перемог лише більшало, вони щодня тренуються. Зокрема, вчаться допомагати пораненим, адже життя та здоров'я захисників перш за все. На одному із таких злагоджень на Львівщині побували мої колеги. Женя, ти мене чуєш? Так. Сам собі надати допомогу можеш? Ні, не можу. Рухатись можеш? Не можу. Стріляти можеш? Не можу. Ці питання поранений на фронті має почути першими. Відповіді на них допоможуть зрозуміти, якої саме допомоги потребує військовий, розповідає інструктор із тактичної медицини Рокі. Головне – під щільним ворожим вогнем перебувати якомога ближче до землі. В даному випадку моделюємо ситуацію, що у нього поранена ліва нога. Тобто я його підтягую до себе в зручній для себе формі, додаємо турнікет. Ми повністю розібрали турнікет. Затягуємо максимально високо. Наступний етап – евакуація. Способів цілих три. Зараз демонструємо ситуацію, коли військовослужбовець евакуює пораненого бійця, максимально понижуючи свій силует, для того, щоб безпечніше змогти добратися до укриття. Тобто голова і сам корпус тіла повинен бути максимально низько, коли вони будуть вже пересуватися. Ось такими, якщо поранений ще в свідомості, одна нога у нього, до прикладу, робоча, він також може таким чином допомагати евакуюватися до безпечної ділянки. Якщо поранений важить більше рятувальника, до евакуації залучать двох бійців. А коли ж безпечне місце далеко – трьох. По натівських курсах ми почали працювати вже порядку від 2014 року, але вже офіційно впроваджений цей курс був з 2015 року. Тобто наші бійці їздили, навчалися за кордон, або ж іноземні партнери приїжджали до нас в Україну для того, щоб навчати бійців, передавали свої знання, досвід. У ході навчань кожен учасник має пройти стрес-тест, який повністю імітує умови бою на передовій. Перший етап тренувань – фізичні навантаження та подолання перешкод. Ось і умовний поранений. Саме в цей момент його побратими мають згуртуватися, допомогти постраждалому і віднести подалі від вогню противника. Поранений втратив свідомість! Давай. Під нього! Під нього бачком! Раз, два, лапували! Ні! Раз, два на плечі! Раз, два! Пішли! Швидше! Ми намагаємося їх максимально якось вибити із колії, з якогось там нормального оточення, спокійного, так? Для того, щоб вони зрозуміли, що в бойових умовах може бути ще гірше. 80% наших мобілізованих бійців – це люди, які до цього не проходили ніякої строкової служби, не проходили військової служби взагалі. І на цьому етапі людина, яка була в цивільному житті, зовсім не акомодована до таких речей. Рись служить у війську майже 10 років. Під час повномасштабного вторгнення боронив Донеччину. Нині інструктор з бойової підготовки. Передає здобуті на фронті знання і навички новобранцям. Не очікуєш, звідки може що прилетіти. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ви можете зберегти життя свого товариша і так же само своє. Там в загальному, там це все дуже виходить по ситуації. Тут ми вчимо, як воно повинно бути правильно, по книжці. Такі ситуації чуть не кожного дня. Так як напрямки у нас такі досить серйозні. Курс бойового медика триває приблизно 21 день. Для інших військовослужбовців тактичну медицину викладають 3 доби. Такі навчання на Львівщині проводять щодня. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
Вирішальний поєдинок. Україна готується до матчу з Ісландією за вихід на Євро-2024. Фінальне протистояння відбудеться у польському Вроцлаві о 21:45 за київським часом. Ключову гру за місце на чемпіонаті Європи розсудить французька бригада арбітрів. Переможець отримує путівку в Німеччину. До цього команда Сергія Реброва обіграла збірну Боснії і Герцеговини з рахунком 2-1. Сьогоднішній матч стане п'ятим в історії зіткнення української та ісландської команд. У синьо-жовтих по одній перемозі та програшу. Два поєдинки завершилися у нічию. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 21:00. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.